Майже 200 спортсменів брали участь у перегонах. Змагання відбувались на трьох локаціях. Командна і парні проходили на дорозі в бік аеропорту. Кільцеві перегони приймав картодром у Корабельному районі. А критеріум відбувся навколо стадіону поряд з парком «Перемога». Спортсменів поділили на дві вікові групи – 13-14 та 15-16 років. Вадим Стецюк – досвідчений гонщик. Лише з відкриття сезону, що відбувся у Львові, привіз 8 медалей, 3 з яких золоті. Але цей чемпіонат для спортсмена, за його словами, був не з легких, хоча і на ньому Вадим виборов кілька медалей. Тому що я їхав один, і вітер важкий, повороти дуже круті, і це дуже складна гонка, тому що вона більш на техніку йде. І для мене це було неочікувано, що я ушов в отрив і ще й зміг виграти. Наприклад, цієї гонки був суперник не людина, а був я сам. Я себе старався перебороти і перебороти свій страх. Інший учасник Віталій Кость згадує командні перегони. Цей етап був вже четвертий, тож команда втомилась, але всі працювали на результат і здобули перше місце. Дуже допомагали, питались добирати, але дуже тяжко. В тому році я 10 разів став чемпіоном України. В цьому просто взросліші були діти, категорія змінилася. Перемогти у парних перегонах Єлизаветі Анні допомогла тренерська підтримка. Перегони були добрі, ми натренувались, у нас тренер молодець, все добре. Я старалась, було важко, але тренерська робота допомогла мені. Для багатьох переможців ці змагання дали можливість потрапити до складу збірної. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.